події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні випуском. Повернення з фронту. Бійці 72-ї бригади після 8 місяців на передовій прибули на місце постійної дислокації. Як зустрічали воїнів? Психлікарня на прокат. У Чернівцях депутати облради вирішили здати в оренду один із корпусів медзакладу, про яку небезпеку говорять волонтери. Рятуючись серед людей, травмованого самця рисі, який блукав вулицями Житомира, помістили у зоопарк. Як почувається хижак і яка доля його чекає? Смертельна лавина у горах Закарпаття. Трьох киян накрило снігом, один чоловік загинув. Чому маршрут виявився небезпечним? Сьогодні в день ситуація на фронті відносно спокійна. Як повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил, бойовики вогонь не відкривали. Про крихке затишшя на передовій в матеріалі нашого кореспондента Ігоря Леванка. Селище Зайцеве. Фактично, це вже околиця окупованої нині Горлівки. Колись тут був затишний район передмістя, а тепер скрізь понівечені людські оселі, розбомблені ворожими мінами та снарядами. Наразі лише вітер на узгір'ї тривожить посічений скалками метал. Тут по сусідству з війною і нині мешкає за 150 мирного люду. Тримаються за нажите добро, втім бойові дії тут не стихають. Ворог б'є із заборонених калібрів, перепадає й житловим кварталам. Два дні назад вони отримували СРПГ. Зачастую вони по селу, для них нету нічого того, що мирні люди обстрілюють. Тут вийшло, вони попали в пряме попадання в дім. І сім'я виїхала зимою. Куди, неізвісно, звісно, і діти, і все. Для них нічого святого нету. Це нульові позиції українського війська. Хлопці спостерігають за супротивником. Кажуть, ніч традиційно була неспокійною, незважаючи на те, що окупанти просили цілковитий режим тиші. У них є, по суті діла, водка, випили, можна й постріляти. Тобто по дню. Вот как вы сейчас слышите, то есть где-нигде есть, там пулемет работает, да, но основное все начинается это к вечеру, ночью. По сути дела, когда ни ОБСЕ не увидит, никто. Это безнаказанный огонь. Військові розповідають, нині на тому боці відбулася ротація. А ще днями найманці отримали аванс. Коли це відбувається, наші хлопці вже знають. Ну, я так зрозумів, довго не платили, потім видали, вони боярки не скупились. І що? Ну, кричали, стріляли. Люди явно неадекватні. Може бути і росіяни, тому що, ну, как здесь местное население говорит, что у них есть, остались родственники и на той стороне, и здесь. Но адекватный человек не будет стрелять по своим же родственникам. Армійці кажуть, ворожі обстріли по Зайцевому мають швидше хаотичний характер. Починають зазвичай, коли сутеніє. Втім, гатять нерідко і засвітла. Населений пункт прострілюють із сусіднього терикона та школи, де найманці облаштували вогневі точки. І затишшя у Зайцевому тривала недовго. По сусідніх позиціях почали працювати ворожі кулемети. Нам довелося покинути передову. З Донецької області Ігор Левонок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Тисячі містян сьогодні вийшли на вулиці Білої Церкви. Декілька годин автомобільний рух у центрі міста був паралізований, проте причина радісна. Додому з фронту повернулася героїчна 72-га бригада. Вояків зустрічав і президент України Петро Порошенко. Подробиці в сюжеті Руслана Смещука. Біла церква, залізничний вокзал. Сюди прибуває останній фронтовий ешелон 72-ї бригади. Прямо на пероні його зустрічають сотні містян та особисто президент. А ще дівчата влаштували коридор з рушників. Довкола вокзалу людей ще більше. Вояків зустрічають сотні близьких та друзів. Дочекалися живими. У мене зять. 72-ї бригади. Все время переживаю, а як же? Він же почти в березні було 5 років, якби він там. 8 березня він пішов туди. Він воєннослужащий, старший прапорщик. Слава Богу, хочу сказати, що чоловік повернувся.
Хочеться, щоб вже був мир, щоб закінчилась війна, щоб поверталися всі сини, чоловіки, всі додому, щоб всі були живі, здорові. Після цього у супроводі військового оркестру на базу. Після урочистої зустрічі на залізнодорожному вокзалі бійці 72-ї бригади, або, як кажуть, на фронті 72-ки, повертаються у розташування бригади, йдуть колоною. От протягом усього цього шляху їх зустрічають містяни. Вони вистроїлися живим ланцюгом. 72-га бригада понад 8 місяців на Донеччині в запеклих боях посеред голого степу захищала рубежі на Світлодарській дозі. Це навпроти окупованого Дебальцева. Колону очолює командир бригади Руслан Татусь. Відчуваю насправді патріотом своєї держави, який виконав покладений на мене обов'язок. Цього разу спочатку було тяжко, після того, як було вжиті певні заходи, прийняті відповідні рішення, виконували завдання нормально. Вже на базі вояки з рук президента отримують державні нагороди. Невдовзі вашій військовій частині будуть проведені заходи із доукомплектування особовим складом, озброєнням і військовою технікою. Розпочнеться навчання особового складу. Ви є достойними нащадками покоління оборонців української землі. Я дякую всьому особовому складу 72-ї механізованої бригади імені Чорних Запорожців за стійкість, за мужність, за героїзм. Однак спочатку те, чого вже бійці не бачили більше півроку. Зараз відпочивати, а потім далі воювати. Руслан Сміщук, Вадим Свірідонов, подробиці, телеканал «Інтер». Голосіївський суд столиці відпустив під домашній арешт нападників на журналістів стоп-корупції. Нагадаю, напад стався позавчора, коли медійники знімали незаконний видобуток піску. Громадські активісти не виключають. Тепер злочинці можуть спробувати втекти. Більше у нашому матеріалі. Розбита машина та опіки від газового балончику. Напад на журналістів стоп-корупції стався у четвер неподалік метро Видобичі. Медійники приїхали знімати, як вивозять незаконно видобутий пісок. На них одразу напали охоронці із вогнепальною зброєю та арматурами. Побили журналіста та оператора і вкрали з машини сумку з грішми. Сімох нападників затримали. Підтримку журналістам одразу висловили громадські активісти. А у посольстві США заявили про необхідність ретельно та швидко розслідувати цей злочин. Вже сьогодні затримані опинилися у суді. Утім, попри серйозні звинувачення, суддя вирішила відпустити нападників під домашній арешт. Цей суд сьогодні – це просто насмішка над правосуддям. Суддя кожному звинуваченому обрала міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Тобто ці люди, вони зобов'язані бути вдома з 23 години по 7 ранку. І все. Далі вони можуть так же вільно пересуватись, вони можуть втекти, вони можуть поїхати будь-куди. Як вважає Роман Бочкала, за організацією побиття журналістів стоїть одіозний луганський активіст Михайло Бурда, фігурант гучних кримінальних справ. Бурда, він раніше судимий неодноразово, він зараз проходить під слідством по двох інших справах. Вони в суді. По-перше, справи його звинувачують в нападі на поліцію, вимаганні грошей з бізнесменів. І от тепер вже третя справа, але наразі він в бігах. В суді сьогодні предстали ті, хто бив, власне, але не організатор. Де зараз він знаходиться, невідомо. Бурду активісти звинувачують у кришуванні незаконного видобутку піску компанією «Мостобуд». Саме її охоронці і напали на журналістів біля однієї з точок на видобичах, де компанія без жодних дозволів незаконно намиває та вивозить пісок. Ці роботи вже заподіяли шкоди на понад 100 мільйонів гривень, кажуть активісти. Від суду тепер вимагатимуть змінити запобіжний захід нападникам на тримання під вартою, аби молодики не втекли. Висунення Олександра Вілкула кандидатом у президенти від політичної сили «Опозиційний блок» партія «Миру і розвитку» незаконне. Про це заявив експерт Українського інституту аналізу та менеджменту політики Владислав Дзвудзинський. Ще 17 січня окружний адмінсуд столиці заборонив формулювання «Опозиційний блок» у назві цієї партії. Відтак, ЦВК не мала права реєструвати Вілкула кандидатом у президенти, вважає експерт.
США підтримує самопроголошеного президента Венесуели Хуана Гуайдо. Про це заявив держсекретар Майк Помпео під час екстреного засідання Радбез ООН щодо Венесуели. За його словами, Ніколас Мадуро – нелегітимний президент, і за час його правління життя народу значно погіршилося. США також сподіваються на демократичні вибори в країні. Разом із Помпео на Радбезі був американський представник з питань Венесуели Еліот Абрамс. Його призначило США напередодні, аби допомогти вирішити кризу в державі. Тим часом білоруський президент Олександр Лукашенко став сьогодні на сторону Ніколаса Мадуро, але коло прибічників Хуана Гуайдо теж може збільшитися. Визнати його президентом Венесуели пообіцяли Іспанія, Франція та Німеччина, якщо Мадуро відмовиться провести демократичні вибори. Для цього у нього є ще 8 днів. Іспанський уряд закликав Європейський Союз та 28 його членів визнати Хуана Гуайдо президентом Венесуели, виконати обов'язок і закликати до виборів у Венесуелі. Уряд Іспанії дає Ніколасу Мадуро 8 днів, щоб погодитися на вільні, прозорі та демократичні вибори. Якщо цього не станеться, Іспанія визнає Хуана Гуайдо виконавчим обов'язків президента, котрий і оголосить вибори. Кілька торнадо налетіло на турецьку столицю туризму Анталію. Двоє людей загинули, одна із них – 13-річна дівчинка. В українському МЗС повідомили, що українців серед жертв немає. Очевидці нарахували аж 5 вихорів. Вітер, злива та град завдали серйозної шкоди центру міста. Більше 200 будинків пошкоджені. В районі Кемер ураган скинув у річку авто, де перебували мати та її 20-річна донька. Дівчину і досі не можуть знайти. Значних руйнувань зазнав і місцевий аеропорт. Там вітер перевернув автобус з пасажирами. Постраждали 12 людей. Негода пошкодила навіть літаки. У акваторії моря оголосили штормове попередження. Трьох туристів з Києва накрила снігова лавина в горах на Закарпатті. Один із чоловіків помер на місці. Маршрут групи полягав біля гори Стіг на Рахівщині. Попри застереження рятувальників, туристи зважилися на сходження. Під час спуску надвечір кияни потрапили під першу лавину, друга ж накрила чоловіків з головою. Один із лижників зумів самотужки вибратися з-під снігу і врятувати напарника. Однак, коли вдалося звільнити зі снігової пастки третього лижника, той уже був бездихальний. Про ситуацію туристи повідомили надзвичайників. Вранці чоловіки рушили до бази відпочинку. Зараз вони у безпеці, а рятувальники вкотре звертаються до туристів. Слід на даний час утриматися від походів у гори, готуватися до походів завчасно, підбирати собі відповідне обладнання. Також необхідно реєструватися у гірських пошуково-рятувальних пунктах, повідомляти про свої наміри, про свої маршрути. Волонтери у Чернівцях підозрюють, що депутати облради віддали в оренду частину приміщень психіатричної лікарні. І все, аби привласнити ласу частину землі, у ситуації розбиралися наші кореспонденти. Ці психіатричні лікарні у спальному районі Чернівців більше 100 років. 15 відділень на 570 ліжок обслуговують пацієнтів зі всієї області. Останніми роками установою опікуються волонтери. Зробили у приміщеннях ремонт, закупили меблі, регулярно допомагають з медикаментами та харчами. Тож, яким було здивування активістів, коли вони дізналися, один із корпусів планують здавати в оренду приватному підприємцю. Договір заключений 17 грудня 2018 року. Ми не знайшли на сайті облради ані протоколу комісії конкурсної, ні оголошення про конкурс взагалі за це приміщення. І ми вважаємо, що за відсутністю цієї інформації тут є якась певна корупційна схема. Йдеться про приміщення колишньої столярної майстерні площею 140 квадратних метрів. Нині будівля порожня. Волонтери впевнені, оренда лише прикриття, адже за їхньою інформацією, таким чином територію лікарні хочуть поділити. Коли наша психлікарня, територія психлікарні буде поділена на 5 частин, то для лікарні взагалі залишиться 6,64 га. Тобто 2 гектари з лишнім просто уходить.
просто уходить невідомо куди, для якого будівництва і для якого обслуговування будь-яких споруд. Будівлю дійсно здадуть в оренду на 10 років, пояснюють в обласній раді. Мовляв, так вирішила профільна депутатська комісія. За 140 квадратів майстерні планують отримувати 7 тисяч гривень щомісяця. При цьому 70% від суми йтимуть на потреби лікарні, решта – в обласний бюджет. Ми ще просимо таких, приходіть, ми ще дамо вам, бо тому що до нас звертаються головні лікарі, що в них вільні площадя, і вони платять комунальні послуги за світло, за тепло. І вони, от сьогодні є тисячі квадратних метрів вільних такі. Будь ласка, ще звертайтеся, беріть в оренду, платіть оренду. У лікарні погоджується, коштів катастрофічно не вистачає, тому оренда чи не єдине джерело прибутку. Однак ані до конкурсної комісії, ані до вибору переможця відношення не мають. Можливо, був якийсь конкурс. Справа в тому, що я знаходжусь в декретній відпустці, розумієте, дуже багато не знаю я таких от моментів. Але підтримую зв'язок і кажу, що оренда для нас і на сьогоднішній день єдине джерело такого підживлення. Та волонтери впевнені, на територію, де розташована лікарня, просто накинули оком. Адже раніше частину будівель уже приватизували. Нині тут хлібопекарня. Хоча починалося усе теж з оренди. Кому вигідно? Ну, можливо, вигідно, можливо. Тут ідуть якісь не просто дружні, а якісь справді корупційні інтереси. Ми вам дозвіл на землю, ви нам ще щось. Якщо так далі буде, її просто перенесуть. Проти захоплення території і містяни. У парку лікарні часто гуляють батьки з дітьми. Воно може, з одної сторони, і краще щось може облагородять, але просто, щоб потім не захватилося і не стало все приватне. Волонтери тим часом не здаються, вже звернулися до правоохоронних органів з вимогою перевірити законність дій депутатів. Ще одну скаргу направили до столиці. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. У Кропивницькому парафіяни Свято-Успенського храму заявили, що у них хочуть забрати церкву. Передати храм Православній церкві України людей закликав мер, однак віряни категорично проти. Про цей конфлікт у нашому сюжеті. Це відеозвернення міський голова Кропивницького розмістив на своїй офіційній сторінці. Нагадав, що фінансував будівництво Свято-Успенського храму, тому вирішив передати його Православній церкві України. Підтримати рішення закликав і парафіян. Звертаюся до членів Єлисаветградської православної громади підтримати мене в рішенні передати храм Усипіння Пресвятої Богородиці до Православної церкви України. Уже через 2 години після оприлюднення відео у храмі зібралися парафіяни. Прийшли й громадські діячі міста, які підтримують рішення мера. 3 години тривали дискусії. Хто є власником цього храму? Є настоятель храму. Хто є власником цього храму? Ні, є. В храмі немає власника. Власне, ми не заважаємо. Проводьте свої збори, ми не заважаємо. Щойно митрополит сказав. Ви інтелігентна людина. І разом з вами, я сподіваюся, такі самі інтелігентні люди. Скажіть, будь ласка, ми коли-небудь рвалися до вас на збори ваших релігійних громад. Ми ніколи цього не робили. Не заважайте й нам прийняти наше рішення про те, як нам жити далі. Ви тут про наших дітей сказали. От ми якраз дбаємо про віру і про наших дітей. Не переходити та залишитись в лоні Української православної церкви. Таке рішення на зборах ухвалили більше 100 прихожан храму одноголосно. Вся наша громада вирішила не переходити до жодної іншої конфесії, наш теперішній міський голова, за що ми йому дуже вдячні, але ми не вважаємо його одноосібним власником цього храму, і тому ми би не хотіли його залишати. Рішення парафіян схвалює і місцеве духовенство. Провели парафіяльні зібрання і одноголосно проголосували за те, щоб залишатися в Українській православній церкві, яку очолює блаженніший митрополит Онуфрій. Відповідно, я як священник даних людей, як та людина, яка їх підтримує, я залишаюся зі своїми людьми. Церква одноголосно сказала, що нікуди переходить не буде. От ми оцінюємо, що те, що відбувається в державі, це зараз, що стосується церкви, це дуже великий обман людей. І ми залишаємося так, як є в юрисдикції митрополита Онуфрія.
Однак Андрій Райкович каже, що будівля храму не належить Кіровоградській єпархії УПЦ, а має конкретних власників. Є власник, це православна Єлисаветградська православна громада. І я звернувся до членів православної громади з проханням підтримати мене і передачі даного храма, споруди даного храма Православній Церкві України. Однак люди не розуміють, чому їхню думку не взяли до уваги. Не зрозуміло, чому так одноосібно, і я переходжу, і громада мене підтримує. Громада не підтримала, запитання громаді було, не було задане. Мене привчили ходити і показали, що це є справжня церква. Отож, за кілька тижнів храм все одно планують передати Православній Церкві України. А тим парафіянам, які категорично проти такого рішення, радять шукати інші приходи. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Шатдаун призупинено. Дональд Трамп підписав законопроект, який забезпечить фінансування американським федеральним інститутам, однак лише на 3 наступні тижні. Такої згоди дійшли президент та Конгрес. Втім, Трамп від своєї ідеї побудувати стіну не відмовився. За його словами, США немає вибору і пригрозив. Якщо конгресменам не вдасться укласти з ним справедливу домовленість, то 15 лютого він знову оголосить шатдаун або ж надзвичайний стан. Шатдаун, який закінчився вчора, був найдовшим в історії США. Він тривав 35 днів. Майже 800 тисяч держслужбовців не працювали. Міністр оборони Німеччини готується до оборони своєї власної політичної кар'єри. Прокуратура Берліна почала розслідування діяльності відомства, у чому підозрюють чиновницю. Знає Тетяна Логунова. Міністр оборони під підозрою. Прокуратура Берліна почала перевірку діяльності Урсули фон дер Ляєн. Йдеться про контракти, що укладала очільниця оборонного відомства на надання консультаційних послуг. До розгляду цієї справи прокуратура взялася після анонімної скарги. Один із співробітників відомства повідомив, міністерство укладає економічно невигідні контракти з фірмами, що спеціалізуються на консалтингу. Як доказ, чиновник анонімно надіслав і закритий звіт Федеральної рахункової палати, експерти якої так само дійшли висновку – в Міноборони тринькають гроші. Вони проаналізували усі договори відомства на надання консультаційних послуг – і винесли вердикт. Можна було й зекономити щонайменше мільйон євро. Тепер прокуратура має встановити, чи знала міністр про невигідні контракти і дозволяла їх укладати. Чи була не в курсі, а отже зовсім не контролювала роботу свого відомства. У будь-якому випадку ситуація патова. Контрактами Міноборони цікавиться не тільки прокуратура, але й німецькі депутати. У Бундестазі навіть намагалися створити спеціальну комісію для розслідування цієї справи і запросити на розмову до парламенту міністра оборони. Але представники правлячої коаліції заблокували цю спробу, принаймні тимчасово. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Хто вимагав пива в обмін на заручників, де вирішили жити без вугілля та чому шимпанзе може здобути права людини? Більше у нашому міжнародному огляді. У мексиканському муніципалітеті Бая-де-Бандерас чоловік намагався захопити в заручники понад 40 дітей. Перебуваючи у стані наркотичного сп'яніння, він прийшов у місцеву школу, викрав у їдальні кілька ножів та погрожував вбити вчителів з дітьми. На місце події прибули правоохоронці та розпочали перемовини з нападником. Ним виявився 45-річний місцевий механік. Він, зрештою, погодився відпустити дітей та вчителів в обмін на кокаїн та 200 літрів пива. Саме під час передачі алкоголю і затримали терориста-наркомана. Діти та викладачі нині у безпеці. Туніс засипало снігом. Подекуди опади почали танути, що одразу призвело до повеней. Загинули щонайменше двоє осіб. Одна жінка померла через те, що її автомобіль змило повінню. Ще один чоловік замерз, бо залишився на ніч на вулиці. Пошкоджені лінії електропередач. Через аномальну кількість снігу у багатьох районах Туніса паралізовано автомобільний рух. Більше сотні водіїв змушені були звернутися по допомогу. Їхні автівки застрягли у кучугурах. Іще близько сотні людей евакуювали з районів, що потерпають від повеней.
Німеччина стає ще зеленішою. В уряді вирішили остаточно відмовитися від використання вугілля для виробництва електроенергії. Згідно із затвердженим планом, німецька вугільна енергетика має припинити своє існування до 2038 року. Нині німецькі вугільні теплоелектростанції загальною потужністю 12,5 гігаватт виробляють майже третину всієї електроенергії країни. Раніше Німеччина вже прийняла рішення відмовитися від атомної енергетики до 2022 року. Тепер ФРН має сконцентрувати зусилля, аби пришвидшити перехід на екологічно чисту електроенергію. Чи надавати мавпам права людини, вирішать на референдумі в швейцарському кантоні Базельштат. Свій дозвіл на це надав місцевий апеляційний суд. Щоправда, це рішення ще можуть оскаржити протягом 30 наступних днів. Якщо ж референдум таки відбудеться і матиме позитивний результат, будуть врятовані сотні приматів у Базелі. У цьому кантоні здебільшого розмістилися фармацевтичні компанії, які тестують на мавпах медичні препарати перед тим, як ті потраплять на ринок. Марк Цукерберг хоче об'єднати соцмережу Facebook разом із WhatsApp та Instagram, аби їхні користувачі могли надсилати повідомлення між додатками. Про це пише New York Times з посиланням на кілька джерел. За їхніми даними, аби завершити роботу зі злиття трьох додатків, знадобиться щонайменше рік. У такий спосіб керівники Facebook хочуть сповільнити зростання популярності інших додатків та збільшити інтерес користувачів до власної компанії. Травмована та знесилена рись, яка у пошуках порятунку прийшла до людей у Житомирі, тепер має нову домівку. Хижак поволі освоюється у Рівненському зоопарку. Як почувається, розкажуть наші кореспонденти. Екзотичний звір прогулюється у просторому вольєрі. Це самець рисі. Йому близько 3 років. Від надмірної уваги хижак нервує. Борис, так назвали рис, тепер у безпеці. Він віднедавна мешкає у Рівненському зоопарку. Сюди хижака доправили з Житомира, де посеред міста його знайшли знесиленим перехожі. Звір був слабким, не реагував ні на їжу, ні на людей. Привезли її в центр захисту тварин Житомирської області, в Житомирі. Зробили обстеження ветеринари, ну і виявили, що в неї була пошкоджена лапа. Вивих лапи спеціалісти вправили, рись уже бігає по клітці, обживає нове помешкання. Тварина після операції, але її стан дозволив витримати 200-кілометрову дорогу. Вона гарненько, ми її через шибер перепускали, гарно, просто чудово зайшла до нас в клітку, підійшла, обнюхала все в новому помешканні, їй сподобалось, повинна сказати, стресу тварина не мала, тобто вона була доволі спокійна. Хижак зовсім не боїться людей. Підозрюють, тварина донедавна жила у неволі. Її ще кошеням могли виловити мисливці. Тварина не з природи однозначно, тому що вона не в стресі. Їй достатньо комфортно спілкування з людьми. Ми так думаємо, що вона все-таки знаходилась в якійсь приватній будівлі, десь звідкись потрапила на територію міста. Поки що господар дикої кішки не відгукнувся. Його розшукує поліція, адже рись занесена до Червоної книги. Громадяни, які незаконно утримують диких тварин у неволі, а тим більше види, які занесені до Червоної книги України, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. В Україні рись зустрічається у Карпатах і на території Полісся. На півночі країни цих хижаків залишилось менше сотні. Але Борис вижити у дикій природі навряд чи зможе. Поневолений, він ніколи сам не добував їжу. Ми запропонували йому курячого мілку, десь приблизно 1,5 кг. Ось так на таку рись іде. Опікуватимуться хижаком працівники Рівненського зоопарку ще місяць. За цей час вирішиться подальша доля тварини. Однак працівники звіринця сподіваються, що рись оселиться у Рівному назавжди. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. У Києві відбулась друга всеукраїнська олімпіада з ментальної арифметики. Діти змагалися в усному рахунку. Про нестандартні здібності майбутнього покоління розкажуть наші кореспонденти. Лічити двозначні, трьозначні і навіть чотиризначні числа за секунди – подумки цілком реальна задача, навіть для дитини. Щоб позмагатися в усному рахунку, до столиці приїхали 500 дітей з усієї країни. Артему всього 10 років. Арифметикою майбутнього хлопчик займається близько півроку. Я вже доволі довго, можна так сказати, займаюся. І
сейчас я уже считаю довольно на больших скоростях. Мои одноклассники удивляются, когда им это показывают, и постоянно думают, что это неправда, и что так не может быть, что я уже знаю эти ответы. Запам'ятавши механізм, Артем уявляє собі китайські рахівниці Абакус і виконує математичні дії легко і швидко. Завдяки такій методиці у дитини розвиваються не лише технічні здібності, а й творчі. З допомогою усного рахунку тренується одновременна робота двох полушарій мозку. Діти спочатку вчаться рахувати на рахунках Абакус, далі практично з першого заняття вони починають переходити і рахувати приклади в умі. Однозначне, двозначне, трьохзначне, чотирьохзначне. Завдяки такій техніці дитина розвиває вміння робити декілька справ одночасно. Тож деякі учасники Олімпіади водночас із річбою займаються спортом, декламують вірші, танцюють, грають на музичних інструментах і навіть на осліп складають кубік Рубіка. Відверто кажучи, дуже вражений тим, що діти там на екрані показували, як вони додають, віднімають, це для мене шок. Наша країна має велике майбутнє, чесно. Я дивлюся в спорті, у нас дітки теж є обдаровані, талановиті і розвивають. І саме головне, щоб батьки підтримували дітей. Інколи батьки не лише підтримують, але й самі вирішують навчитися швидкісному рахунку. Олена привела свою дитину до Академії розвитку інтелекту 2 роки тому. І тепер працює тут сама. Навчає дітей та тренерів ментальній арифметиці. Коли я зрозуміла, наскільки це цікаво і наскільки це класно, я зрозуміла, що щось таке, що мене хвилює. І тому я сама займалась і стала тренером. Це не просто рахування заради рахування, це розвиток творчих здібностей і розвиток мозку. Тобто наші діти тренують мозок, а якщо у дитини натренований мозок, то він швидко сприймає інформацію, швидко обробляє і видає. Програма, за якою діти навчаються, отримала схвальну оцінку не тільки від батьків, а й від Міністерства освіти. Експертизу провели навіть в Інституті психології, аби підтвердити, що нестандартна технологія швидкого рахунку не зашкодить дитині. Розвиток дитини, він ж завжди потрібен. І головна мета нової української школи – це набуття дітьми знань, вмінь, навичок, які будуть використовуватись протягом всього життя. Тому це якраз буде тим моментом і тією зернинкою на те поле, яке діти будуть далі розвивати, і буде будь-які види діяльності, воно їм знадобиться. Обмежень за віком, щоб навчитись ментальній арифметиці, немає. Цьогоріч наймолодшому учаснику Олімпіади 4 роки. Ірина Розова, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.